Без наукового ступеня та нагородної зброї. Одіозний нардеп Ілля Кива більше не кандидат наук. Однак захищати свої наукові здібності планує у суді. За що його позбавили цього звання та чому довелося віддати зброю? Знає кореспондентка «П'ятого» Леся Головата. Вона на зв'язку зі студією. Лесю, чому ж Киві так і не вдалося стати науковцем? З чим він це пов'язує і що каже про вчорашні обшуки? Женя, скандально відомий народний депутат від проросійської фракції «Опозиційна платформа за життя» Ілля Кива позбувся не лише нагородної зброї, але й учора слідчі вилучили у нього офіційно зареєстрований мисливський карабін «Вулкан». До нього з обшуками вони прийшли у межах розслідування кримінального провадження за статтею «Незаконне поводження зі зброєю». 16 жовтня Ілля Кива опублікував відео, на якому той у річницю смерті лідера українських націоналістів Степана Бандери стоїть посеред парку і випускає кілька автоматних черг. Ілля Кива тоді себе проголосив лідером антифашистського руху. Сьогодні він нам пояснив, що насправді він не стріляв, а салютував, в такий спосіб проявляючи свою позицію. Але тим не менше, мабуть, його аргументи були непереконливими для міністра внутрішніх справ. І вчора він підписав наказ про те, щоб забрати нагородну зброю, яка була у Іллі Киви у 15-му році. Її вручив тодішній міністр внутрішніх справ Арсен Аваков за начебто вдало проведену операцію під Дебальцем. Це не єдина кримінальна справа, яку розслідують щодо Іллі Киви. Йому інкримінують державну зраду за те, що він привітав із днем народженням російського президента Володимира Путіна, а також за те, що демонстративно ходить із шапкою з російською червоною п'ятикутною зіркою. Тож, що відбуватиметься із нагородною зброєю? Є вона у нього ще ні? Прошу послухати. Вчора привезли мені во время обыска приказ о том, что меня лишают наградного оружия. А щодо ступеню кандидата наук? Ну, конечно, ну, потому что это еще одна всего лишь навсего возможность меня уколоть, возможность меня догнать. У одних офшоры, у одних недвижимости, а у меня есть честь и мои заслуги перед страной, которые отражены в наградах, которые отражены моими научными работами. Отсутствие плагиата, оно недостаточно новизны. Это слишком спорний вопрос. Тож Ілля Кива двічі звертатиметься до суду, зокрема, оскаржуватиме рішення атестаційної комісії при Міністерства освіти та науки, яка вирішила, що він не є гідним називатися кандидатом науки з державного управління. Нагадаю, 27 квітня дуже феєрично виглядав цей захист, адже Ілля Кива прийшов зі сонмом своїх охоронців, яких він називав аспірантами та студентами. Журналістів натомість до зали не допускали, а розслідували. Данило Мокрик виявив, що ті документи, які подавав Ілля Кива, там є і підробні підписи, а також статті, які начебто публікувалися в наукових виданнях, їх там немає. Тож Кива вважає, що вдарили по найболючіших місцях. Він вважає, що те, що відбувається зараз, є насправді політичними переслідуваннями. А якщо все-таки повернутися до сесійної зали, то за що встигли проголосувати народні депутати? Це в адміністративний кодекс внесли штрафи, які загрожують аптекарям, які продадуть ліки дітям, які не досягнули 14 років. Якщо це трапляється вперше, то будуть змушені викласти від 6 до 13 тисяч гривень. Якщо ж повторно, то вдвічі вищими. А також перед самою перервою депутати виділили 2,5 мільярди гривень на програму великого будівництва. І сьогодні у порядку денному є ще так званий ресурсний законопроєкт, але є ймовірність, що сьогодні його ухвалити не встигнуть. Женю.